Коли звільнявся з армії, я вже думав, що ніколи не одягну військову форму. До війська підполковник у відставці хмельничанин Володимир Бутенко повернувся через 30 років. У 2022-му, в 69 років, розповів, став добровольцем ЗСУ. А інакше не могло бути. Я сказав відразу, що чекати, коли сюди прийде ворог, коли вони будуть нас копняками ганяти, ну, вибачте, будь ласка, ми спроможні самі воювати і спроможні створювати опір. Володимир Бутенко – офіцер у третьому поколінні. У 70-х роках, говорить, закінчив Хмельницьке вище артилерійське командне училище. Служив до 1992 року, потім працював у журналістиці. У перший день повномасштабного російського вторгнення зволікати не став. 24-го, коли я звертався в наш військомат тоді Хмельницький, ну, звичайно, там мені сказали, йди, дід, ти нам не потрібен. Старий, ну, я і так розумів. Навесні того ж року, дізнавшись про потребу в навчанні артилеристів, пішов до 23-го окремого батальйону спецпризначення при президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького, де також служать його син, онук і зять. Спершу була теорія, далі ми їх навчали на місці практики, після того на полігонах. Постріл! У листопаді 22-го року, пригадує, разом із батальйоном вийшов на бойові позиції. Останній раз вже працювали буквально 10 місяців, не виходячи з бойових. Це Бахмут, Часів-Яр, Дружківка. Артилерії, каже Володимир Бутенко, потрібно постійно навчатися. Довідник зроблений власноруч і секундомір. Речі, з якими розповів, не розлучаються під час служби. Тут є всі дані, тут є, скажімо, як робити пристрілку, як готувати дані, як з допомогою, знаючи координати цілі, координати своєї батареї, можна розрахувати дані, навіть не маючи приборів. Зі слів Володимира Бутенка, за 2 роки він підготував 180 артилеристів. Навчали з першого пострілу, так воно і було. Особливо в Бахмуті перший постріл. Будинок, дають завдання, багатоповерхівка, і звідти снайпер працює, зняти його. Перший постріл, снаряд влітає у вікно, все, снайпер більше не працює. Армата! У будь-якій справі, говорить Володимир Бутенко, важлива мотивація. Як я їм казав, я хочу, щоб стільки, скільки вас поїхало, стільки і повернулося, щоб без втрат. Минулого року за службу Володимир Бутенко отримав знак пошани. Як було сказано, загалом, ну, за підготовку особового складу, за навчання, іменно підготовку Збройних сил України. У житті, каже офіцер, досяг усього, чого хотів. Сад вирос, син в мене теж є, непогано, немало, але полковник, от, бойовий полковник. Будинок я збудував. Тепер, говорить, наближатиме спільну для українців мрію. Для України, звичайно, звичайно, тільки перемога. Нам інакше не можна. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.